Час новин на АТР. 4 січня, 1042-й день анексії Криму. Ви дивитеся «Заман» у студії Ескандер Меметов. У цьому випуску. Україна вироблятиме натівську гвинтівку. Модифіцирована М-16. В Росії назріває революція. Хорошо знаем, чем все закончилось в 1917 году. Французька політик заявила, що Крим увійшов до складу Росії законно. Я не вірю, що там була незаконна анексія. Українським військовослужбовцям дозволили звільнятися з армії за власним бажанням. Відповідний закон підписав президент Петро Порошенко. Тепер військовослужбовці зможуть звільнятися достроково або продовжити військову службу за новим контрактом. Президент звернув увагу на те, що зміна особливого складу здійснюватиметься поетапно. Законом встановлюється, що право на звільнення з військової служби мають військовослужбовці, які вислужили не менше 18 місяців з дати продовження контракту, а також ті, хто уклали контракт на строк до закінчення особливого періоду або до оголошення рішення про демобілізацію та вислужили не менше 24 місяців військової служби за контрактом. Підписую закон про вдосконалення порядку проходження військової служби, і це дає вам можливість завершити контракт з тим, хто вирішив повернутися додому, а разом з тим ні на йоту не знизити боєздатність, боєготовність. Україна вироблятиме американську гвинтівку М-16 за стандартами НАТО. Це буде першим спільним проектом державного підприємства «Укроборонсервіс», що входить до складу Держконцерту «Укроборонпром» та українського представництва американської компанії «Аероскрафт». Перехід на міжнародні стандарти НАТО є частиною стратегії реформування та розвитку вітчизняного оборонно-промислового комплексу, яку представили півроку тому. «Аероскрафт» – відома компанія, яка спеціалізується на виробництві інноваційних повітряних суден, сторожових веж і стрілецької зброї. Переход на новое оружие. Сегодня это модифицированная М-16, которая сейчас называется М-4. Это как бы, которое вот здесь как раз представлено. Это то стрелковое оружие, которое стоит сегодня на вооружении всех элитных войск НАТО. М-16, вот это именно модернизированное, подразумевает смену стволов. То есть здесь можно использовать и боеприпасы, которые подходят к автомату Калашникова. Срок реализации проекта 18 месяцев до масштабного производства. В зоні АТО поранені двоє українських військових. Бойовики незаконних республік 39 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Речник АТО Леонід Матюхін зауважив, що ворог веде вогонь зі зброєю різної важкості та калібру. На Маріупольському напрямку з мінометів окупанти обстрілювали Широкине, з озброєння БМП, гранатометів неодноразово вели вогонь по Широкиному, Павлополю, Мар'їнці та Водяному. По Широкиному та Талаківці також вогонь вели снайпери. З гранатометів та стрілецької зброї російсько-окупаційні війська протягом дня неодноразово обстрілювали Званівку, що на Луганському напрямку. На Донецькому напрямку з 82 мм мінометів Луганське, а з гранатометів та стрілецької зброї окупанти вели вогонь по наших позиціях в районі Майорська, Зайцево, Луганського, Авдіївки та Пісків. Правозахисники і журналісти вимагають повідомити, де знаходиться російський активіст Ільдар Дадін. Його більше місяця назад етапували з колонії в Карелії через повідомлення про катування та знущання. Дадін – єдиний в Росії активіст, засуджений за статтею про неодноразове порушення правил проведення публічних заходів. У грудні 2015 року його засудили до 3 років позбавлення волі. Суд другої інстанції знизив термін до 2,5 років. Из Кирова отзванивались зэки и сказали, что в Кирове он пробыл несколько дней, после чего его отправили на восток, куда никто не знал. И потом была информация, что его перевезли на Алтай. Каким образом могли Ильдара везти на Алтай из Кирова, там через Челябинск, Пермь. В Челябинске, Перми тоже его искали правозащитники, нигде его не нашли. Ну, то есть просто прямо люди идут и по всем колониям начинают ходить. Но нигде его не находят. Я не знаю, чем это просто объяснить. Росії загрожує чергова революція. Академік Міжнародної академії наук в місті Інсбург, що в Австрії, Андрій Фурсов заявив, що наразі повторюється процес історичної давнини.
Зараз в Росії є олігархічна еліта, яка контролює майже всю економіку країни. Різниця між соціальними прошарками стає все чіткішою. Це нагадує кінець 1916 року, коли прості люди залишилися без чоловіків, синів, що гинули на війні, і були змушені виживати. А до майстерні Фаберже того року надійшло найбільше за всі часи замовлення. Ця соціальна нерівність в майбутньому спровокувала революцію. У нас 105 тысяч долларовых миллионеров, 96 долларовых миллиардеров. И в совокупности вот эта группа, чуть больше 105 тысяч и 96, они контролируют более 90% благосостояния страны. Изношено жилищно-коммунальные фонды, то есть в то время, как одни сосут палец, другие шикуют. Такие ситуации не могут сохраняться долго. Либо они развиваются в одну сторону, либо в другую. Мы хорошо знаем, чем все закончилось в 1917 году. Прокремлівський кандидат в президенти Франції заявила, Крим увійшов до складу Росії законно. Реакція української сторони не забарилася. Детальніше в нашому сюжеті. Крим є невід'ємною частиною Росії. Про це в інтерв'ю в одній французьких радіостанцій заявила кандидатка в президенти Франції Марін Ле Пен. За її словами, у 2014 році в окупованому Криму пройшов цілком законний референдум. Я не вірю, що там була незаконна анексія. Був референдум, народ Криму захотів приєднатися до Росії. Я не бачу жодних підстав, щоб ставити під сумнів цей референдум. Немає причини істерії або паніки, однак заяву кандидата в президенти насторожує, заявили в Меджлісі. Марін Ле Пен відома тим, що отримала 9 мільйонів євро кредиту від Росії і зараз, як кандидат в президенти, відпрацьовує їх, вважають в Меджлісі. Высказывание Марин Ле Пен говорит о системной и очень агрессивной такой политике лоббирования России среди политикумов западных стран. 9 миллионов – это путиновские деньги. И она сейчас не в состоянии вернуть эти деньги. Надо просто к этому высказыванию Марин Ле Пен относиться как к купленному Россией мнению, и не больше. В МЗС України обурені висловлюванням кандидатки у президенти. У відомстві нагадали, що такі дії держави-агресора були рішуче засуджені усіма цивілізованими країнами світу. А роблячи заяви, які повністю повторюють кремлівську пропаганду, французька політик виявляє неповагу до суверенітету і територіальної цілісності України та повністю ігнорує фундаментальні принципи міжнародного права. У Службі безпеки України поділяють думку Міністерства закордонних справ. Спецслужби не виключають, що для Марін Ле Пен кордон України стане закритим. Ми вийшли з такою ініціативою про заборону в'їзду пані Ле Пен на територію нашої держави. Це певний сигнал, це наша відповідь. Ми дуже цінуємо ту допомогу, яку надає як уряд, так і народ Французької Республіки, підтримуючи українську незалежність, підтримуючи територіальну цілісність України, ті зусилля в нормандському форматі. Але заяви будь-які, чи особливо політиків, чи якісь дії, вони не можуть залишатися без відповідної реакції. В СБУ зазначили, що рішення про заборону в'їзду в країну залежить не тільки від спецслужби, але і від МЗС України. Направили відповідний лист і чекають відповіді. Навіть якщо допустити, що МЗС не підтримує ініціативу, то знайдуться інші важелі для того, щоб довести свою позицію до міжнародної спільноти, стверджують в СБУ. Ільвіна Сідбулаєва, Ислам Пінка, Заман, АТР. Палату представників Сполучених Штатів Америки очолив прихильник санкцій проти Росії. Пол Райан продовжить головувати у нижній палаті американського конгресу за адміністрації новообраного президента Дональда Трампа. Райан підтримує в Конгресі консервативну політику республіканської партії, у тому числі санкції проти Росії. Перед собою Пол Райан ставить серйозні завдання.
Обращаясь к большинству, особенно к нашим вернувшимся коллегам, я хочу сказать, что лишь раз в жизни предоставляется такая возможность. Это то, о чем большинство из нас могли только мечтать. Я знаю, потому что я мечтал об этом. Народ дал нам единое правительство, и не потому, что люди такие щедрые, это потому, что они хотят результатов. Как мы сможем оставаться спокойными, если разочаруем их? Как мы можем позволить себе разочароваться? Президент України Петро Порошенко дав доручення перепоховати останки Олександра Олеся. Міністерство закордонних справ забезпечить перевезення останків письменника в Україну, а Міністерство культури організовує церемонію перепоховання, повідомив прес-секретар президента Святослав Цеголко. Вчора останки Олександра Олеся ексгумували на кладовищі у Празі, де письменник був похований. Зараз останки Олеся та його дружини, що була похована із ним, знаходяться на зберіганні в Чехії. Олександр Олесь, справжнє прізвище Кандиба, український письменник, поет, драматург та представник символізму. Після більшовицького перевороту у 1919 році виїхав з України в еміграцію. З 1923-го він жив у Празі. Там він і помер у 1944 році. Це всі новини на цей час. Менш ніж за 2 години дивіться наступний випуск «Заман» з Муслімом Умеровим. Будьте з АТR. До побачення.